Як приготувати таку смакоту за 30 хвилин? Зараз навчу. Побігли. Біжимо до своїх грядок та нарізаємо зелені, яка повиростала після дощика. В мене багато дикого чесничку та цибульки. Замішуємо швидесенько, тісто як на чебуреки. В кожного рецепт свій, але основа одна. Окроп, сіль, борошно, пару ложечок олійки. Замішуємо і даємо відпочити. Хвилин 15-20, щоб не попекти рученьки. А далі нарізаємо мега швидку начинку. Нарізаємо дрібненько всю зелень, яку приготували, підсолили і додали пару ложечок сметани. Все, начинка готова. Формуємо як завгодно, я зробила як чебуреки. Смажимо в олійці з двох боків. І вийде у вас смакота, як у мене. Швидко, смачно, з геть простих продуктів. А якщо частувати із сметанкою, то й геть можна язика проковтнути. Смачного!